Новий скейт-парк запрацював у місті Гайворон, що на Кіровоградщині. Його спорудили у парку Перемоги коштом місцевого благодійника. Тут кілька трамплінів різної висоти. За понад місяць з моменту відкриття скейт-парк вже став улюбленим місцем серед дітей і підлітків. Серед них 13-річний Роман показує, яким трюкам навчився та пояснює основні правила. Коли підстрибуєш, треба ногами відтолкнути, можна сказати, деку. І прокрутитися руками, і стати на неї. Спочатку багато дуже людей приїжджало, все було забито, не було де майже скакати. Зараз теж багато під вечір людей збирається і катаються тут, роблять всякі трюки. Тут вечором дуже багато діточок, які займаються, скажімо так, не сидять в телефонах, а займаються своїм здоров'ям. Це відкритий майданчик, хто має бажання, якийсь хист до того, щоб займатися, вони сюди приїжджають і займаються. Я відверто вам скажу, що я дивлюсь на це і бачу, скільки в нас молодої талановитої молоді, яка бажає розвиватися і пробувати себе.